наразі результати опитування в додатку про футбол. Чи переможе Україна білорусів? Нагадаю, що матч відбудеться 9 жовтня. І 95% вважають, що українська команда переможе. Ну, без сумніву, як можна вважати інші? Я думаю, що по-іншому бути не може. Ми так само дуже віримо в збірну України. Для них цей поєдинок є ключовим, тому що, в принципі, після поразки від словаків зараз потрібно набирати очки будь-що і за будь-яких обставин. Те, що сказав Ребров про те, що футболісти, як вони будуть грати зараз два матчі за національну збірну, а в цілому світі як грають? Ну, якось грають. Якось їдуть, грають, показують себе. Та й взагалі, я хочу вам сказати, що те, як показали сьогодні себе футболісти Київського Динамо і Донецького Шахтаря, я впевнений, що наша команда буде перебувати у дуже хорошій формі.